створення ноетики слід розглядати перш за все як стратегію збереження і розвитку життя на основі етичних цінностей. Ноетична концепція дає змогу по-новому оцінити такі виклики 21 століття, як досягнення інформатики і медичної генетики, як біобезпека і біотероризм, нанотехнології та робототехніка. Згідно з думкою більшості вчених, розвиток цивілізації в 21 столітті визначатимуть саме ці технології. Передбачається, що з часом роботів дедалі частіше використовуватимуть у медицині. У деяких областях вони вже можуть працювати більш ефективно, з більшою точністю і меншою ймовірністю помилки, ніж люди. Але чи може, наприклад, роботизована медсестра доглядати за пацієнтом ефективно, як справжнє, не маючи людської душі?